Проща хасидів триває. Вони приїхали до львівського Белза з усього світу. 2000 ортодоксальних євреїв молилися на могилі равинів цадиків та просили благословення у предків. Такої кількості хасидів Львівщина ще не бачила. З Белза повернулася Ярина Матвіїв. До Львова вони прибули ранковим рейсом з Америки, Англії, Бельгії, Ізраїлю. Белзькі хасиди – нині найбагатші хасиди світу, і їх 50 тисяч. А 5 століть тому все починалося з маленького галицького містечка. Тож побачити могили равинів, засновників руху – справа цілого життя. Я прибув до Львова поклонитися могилам трьох наших великих равинів. І сюди приїжджає сьогодні наш равин, глава сім'ї якого ми будемо тут слухати. На головному двірці Львова два дорогі автомобілі. Тут чекають онука равина Єрусалиму та його наречену. Перед весіллям, за традицією, молодята просять благословення на могилі предків. В онука головного белзького равина весілля через 2 місяці, і равин хоче помолитися на могилі предків, аби молодята щасливо жили. Століття тому хасиди Львів не здивували б, зараз все інакше. Чорні капелюхи та кучеряві пейси привертають увагу, а ще ці чоловіки перепоясані білим полотном. Цицит. Обозначає, що це хіцит. Він означає, що це заповідь, яку ти носиш на собі. Одяг з 4 кутами, щоб ти не забув, що ти єврей і носиш при собі заповіді Тори. Маленький Белз заполонили хасиди майже з усього світу. Їх сьогодні сюди приїхало більше як 2000. Взяти у них інтерв'ю не просто, тому що з жінками їм релігія забороняє спілкуватися. І на мої запитання вони просто відвертаються спиною. Але вони веселяться у Белзі, гуляють, моляться і просто проводять час. У Белзі стільки хасидів бачили хіба до війни, і то пам'ятають лише старожили. А як вони виглядали? А такі самі. Вони ходили по селах. Продавати, кури купляти. Ходили, ходили вони. Цікаво, що вони такі дружні, як ми українці не такі. Більшість з них у Белзі вперше, але усі вони звідси. Тут могили хасидських праведників. Я приїхав з Лондона. У нас сьогодні велика подія. Ми будемо тут молитися і омиватися в ритуальній купелі. Онук нашого рабина одружується, і ми будемо це відзначати. А ще ми привезли чудову Тору, яка колись була в Белзі, але після війни пропала. Головний равін живе в Єрусалимі. Там побудована дуже велика синагога, яка так і називається Белзька. Будувалася вона більше 20 років. По своїх розмірах вона значно більша, ніж та, яка була колись в Белзі. Вони молилися на місці, де колись була синагога, купалися у ритуальній купелі Мікс, який понад 200 років, та гуляли до пізного вечора. Побачити молодята 5-го Белзького равина новинам, на жаль, так і не вдалося. Через живу стіну із 2000 хасидів пробитися неможливо. Ярина Матвіїв, Андрій Сладков, новини.